що ж, друзі, виїхали ми ще до аеропорту обратно. Я в дорогу, лечу на Нью-Йорк, Маша мене везе. Всі хотіли попасти на свадьбу, но тільки ти. Да. З нашої сім'ї вправляєшся. Да. Зараз він якраз проходить ураган. Ну, коротше, в нас тільки хвостом заділо вітром, але невеликий, тут немає сильного вітру. Як то він називається, цей ураган? Шторм Дебі, то що на Флориді два дні назад дуже затопило там. Великий урон, там навіть люди загинули деякі. Да. О, то ще якась поліція, вон. Ось остановилось, що це аварія? Тут якась, походу, аварія, так. Да. Да. У нас, прийшовся що? Так, да, достав. Він, звісно, центр проходить. Більш туди, за Шарлот, але нас хвостом задіває. Це, виходить, облака цього шторма. Дебі. Дебі, так? Да? Дебі. Вже. А я маю зараз летіти самолітом в Шарлот. В центр, більш до епіцентра, так. Да. А Шарлот, так куди? А потім на Нью-Йорк, місто Сиракюз. До двоюрного брата на весілля. Отак, виїхали, тут трафік бачу трошки, мене осталося 1:30 до виліта, надіюсь встигаємо, а тут трафік якраз. Ну, добре, що у нас аеропорт. Ви сходите через мілів, так? Так, так, у нас аеропорт всього лише 10 минут від нас, 10-12 минут. Чи більше? 15, точно. 15 минут, вибач, я вже. Десь 15 минут. Вам до школи 10 минут від нас. Сьогодні ми доходили. В школі, як то би, реєстрація, орієнтейшн, все таке. Приготовлюємося до школи, того, що в понеділок починається перший, день. Перший дзвоник. А, все, діти відправляються в школу. 12 серпня у нас починається школа. Ну що, друзі, під'їжджаємо ми до аеропорту. Ось така гарна дорожка веде. Але тут, як бачите, аеропорт трошки розкидали. Багато що тут почали перестраювати. Людей в нас дуже додавалося в місті, город дуже швидко росте, і походу потрібно вже розширяти аеропорт. Але це помінялося. Да, все, тут повністю дорогу переробляють, все оце геть перекрили і вон зараз роблять. Тільки пару місяців, як літа на свадьбу десь, да. Вже тут все. Все, тут міняється, зараз строїться. Ми прямо раніше їхали, да. Дорога була прямо, а зараз прямо мусимо об'їжджати, бо стройка йде. От проєкт почався. Надіюсь, щось тут буде видно. О, так, да, тут взагалі щось строїть, розгорнули капітально. Якесь здання здорове. Все направо треба, так? Да? Так. Да. Вже чувствується, що тут все-таки більше, правда? Так, да, воно геть. Вже напоминає більш Сакраменто, аеропорт. Я бачу, він буде розростатися. Людей. Та яка авіалінія? American Airlines. Шукаємо. Що ж, друзі, я вже внутрі аеропорта. Пройшов я, наконец-то, security. Трохи очередь була дуже-дуже довгенька така аж. Занадто довго ось тут. Зараз вже так все чітно, чітко все детально провіряють. Геть все, сумку мою повністю провірили. Завжди, коли лечу я своєю сумкою, щоб фотографувати там, де камери, завжди провіряєте геть до кінця, повністю. От так. Так що вже просто так не можна пройти мені з моєю апаратурою, щоб мене там не провіряли. А зараз піду от сюди, перекушу трошки на Chick-fil-A. А то я дуже-дуже голодний. Що ж, заказав я собі швидко поїсти. От такий от собі продукт непоганий. Зараз тут нікого немає. Така у нас гарна погода. На дворі вже, бачу, розвіднюється, проходить наш той шторм, який тут розгулює вовсю. О, мені ще дещо таке вкусненьке положили. Класно. Також мені положили сюди картошечку. Нравиться їсти картошку такою. І достаємо сам бургер.
Він із курятини, курочки. Ось такий от прикольненький. Взяв я собі кетчупа, майонеза, коротше. Ще хані взяв, пюр хані пише, таку мішечку. Ще два цих є соуса. Зараз достанемо. Ось такий от є чикен філей соус і хані мастер, це їхній спешл. Що ж, друзі, все це мені коштувало сьогодні $17. Так що ціни на бургери подорожчали, і особливо в аеропорту. Буду їсти. Що ж, друзі, наконець-то прилетів наш самоліт. Затримався аж на годину з половиною, навіть більше. І ось під'їжджає, паркується Зара. Дуже довго ми його чекали, так що без приключень не буває. Побачимо, що там буде Зара. Сказали, що якісь там ремонти робили цьому самоліту, літаку. Що ж, будемо зараз сідати уже і відправлятися на Шарлот. Шарлот буде у нас пересадка, а потім на Сіракюз летимо. Яке зараз гарне небо після дождів. Що ж, друзі, починається наше настоящее приключення, наш самоліт опаздує на 2 години, це значить, що ми повністю опаздуємо на наш самоліт, який має летіти з Шарлота. Сіракюзи. Получається, що мені перемінили білет. Тепер я буду з Шарлота вилітати не сьогодні, а буду вилітати завтра раненько. Так що мав бути сьогодні в 10 годин вечора, а буду десь завтра 10 годин вечора. Тепер треба буде шукати, де його переночувати. Надіюсь, мені предоставлять готель за те, що мені кажуть. Їхній самоліт опоздав по їхній причині. Все. От так. Сижу зараз в самоліті. Думаю, що ж то буду його робити. Але хоч подивимося на цей гарний закатик, який зараз проходить. От так буває, друзі. Мав бути сьогодні вечором, а прилітаю завтра. Так що, якщо летите на свадьбу по роботі, то обов'язково лучше літати за день зарані, щоб було часу добратися. Так я завжди літаю, коли я лечу на свадьбу, щоб фотографувати, я обов'язково беру білети на півдня, або тобто на день раніше, щоб прилетіти. На всякий случай, якщо якісь телеї спутать, бачите, всякі бувають случаї. Ну, а на дворі як гарно. Що ж, друзі, піднімаємося в небеса на літаку. Дивіться, який гарний закат там далі. Ой, яка красота. Зараз тільки робити красиві фотографії. Понасолоджуємося цією красотою разом з вами. Що ж, друзі, пристають у мене зараз ніч,
цьому аеропорту вийшов просто походити, погуляти, так як зараз 11 годин вечора приблизно. І мені треба буде тут знаходитися аж до 7 години ранку. Так що нема що робити, вийду гуляю просто. Треба було подивитися, де можна прикамарнути. Так що приключень вистачає, мій самоліт улетів. А той, на якому я мав летіти, тому що той самоліт, на якому я зараз летів в Шарлот, вовремя не прилетів, і все. А слідуючий рейс із Шарлота на Сиракюз був на ранок. От такі от, друзі, приключення. Гуляємо зараз по Шарлоту, дивимося, може щось куплю порекусити, може ні. Це місце, де всі ходять, типу такий центр, де все продається. Ну, коротше, якби, скажімо, столова в аеропорту. Виходити на двір, на вулицю не хочеться, так як не хочеться ще раз проходити security. Придеться тут сидіти в аеропорту. А, магазинчики всякі такі, можна сумочки собі купити, якщо хочеш. Інтересно те, що треба якось провести цей час. Цих 8 годин тут, а, чи навіть більше. Так, 8-9 годин треба буде перечекати. Так, якісь тут ресторанчики ще є, деякі відкриті. Chick-fil-A вже закрився. Кароліна під барбекю. Їх сильно було. Ну, краще дивимося. Хочеться якось кофе попити, не знаю. Попробую навіть шукати кафешку, кофе взяти. Що ж, друзі, доброго ранку. Ну, сьогодні в мене дніок. Заганяли ці авіалінії. Міняють вони постійно свої гейти, або, як то кажуть, рукава. Коротше, виходить такий прикол. Спочатку показують, що буде самоліт вилітати там з D2. Сижу, жду, опа, міняють його на C6. І треба просто з одного кінця аеропорту і шурувати от туди. На С6, отам далі вийду за тим аж за самолітом. Тільки туди приходжу. Вони гоп, поміняли. Обратно вже на D6 і обратно йду сюди вже. Коротше, бігаю туди-сюди. Якийсь такий прикол взагалі просто зганявся. Ще й всю ніч просидів тут. Із того, що відмінили самоліт. Точніше, його не відмінили, мій самоліт пізно прилетів, а той, на якому я мав летіти в Сиракюзи, полетів раніше, точніше, виходить, що ми опоздали і більше вилітів на Сиракюзи не було. А слідуючий самоліт, це виходить, зараз оце має бути. От так і прикол, виходить, я отут сидів, ждав D2, отам видно D2. Зараз там стоїть, що цей D2 відправляє самоліт на Джексонвіл, Флорида, мені треба на Сиракюз. А зараз вже от показую, що на Сиракюзі D6. Коротше, зараз буде прикол, якщо знову поміняють десь. А виліт має бути вже десь через минут 40. А я так бігаю, щоб від одного самоліта перебігти до другого, приходиться десь 10-12 минут. І от так я бігаю вже минут 40. Туди-сюди. А вони їх всі міняють. Надіюсь, вже буде правильна точка, я вже долечу, віддихну. То вже так спати хочеться, бо я не зміг нормально тут поспати. Прийшлося спати там на підлозі прямо. Отакі, бачите, на таких лавочках лягав на спати на підлозі. Тому що другого місця не було, немає місця, щоб це. От такі от діла, друзі. Що ж, треба добратися якось до свого літака і сідати, можливо, в самоліті трошки посплю. Що ще інтересно, друзі, тут так було холодно, два світера насунув і все одно було ночі холодно. Так я не зміг поспати, з-за цього змерз просто сильно. Два світера, і футболка ще, і серед літа така холодина тут. Так що, якщо ви збираєтесь кудись летіти,
буває все нормально, сів, самоліт вовремя вилетів, самоліт вовремя прилетів, все нормально, чітко. А буває таке, що десь посередині на пересадку якийсь затримається, тебе кинуть, що твій самоліт буде через 8-9 годин летіти, а потім, якщо у вас немає теплої одежі, навіть літом, то знаєте, що можете так задубіти, що будете бігати шукати, де б його нагрітися. Його не важливо, де нагрітися, придеться десь шукати якусь теплу одежу, а її немає, тому що всі магазини теж закриті, виходить. Так, шукаємо наш дій шостий. Я його пропустив по ходу. Повертаємося обратно. Ось така от ситуація, так що треба бути готовим до всього. Так, те, що наш дій шостий. Не вже знайшов, все вже тут рядом. Через 14 минут буде погрузка. Табло показує Сиракуз, 84, вилітаємо, 10:47, будемо вже там. Літака ще до сих пор немає, так що ще неізвісно, коли він прибуде. Що ж, друзі, після довгих скитань по аеропорту, 14 годин, я вже прилетів в Сиракузу. А тут догнали ми оцей шторм, за якого я і затримався так довго в аеропорту. І за цих, і це все було, всі, всі затримки були із-за цього. Ось він наш аеропорт Сиракузу. Я вас хочу зараз. Я вже бачу, мене приїхали, зустрічають. Це дуже класно. Класно, все. Все, друзі, я вже в машині, забрали, зараз приїду до наших гостей, до двоюродних братів і сестер, і ось Павел, це один із моїх братів, їх там дуже багато, зараз забрав він мене, поїдемо до його батьків, там мої батьки вже приїхали, а завтра будемо на весіллі у другого двоюродного брата Андрія. Буде весілля, так що погуляємо трошки, бачите, яка погодка тут. Вся ця погода пройшла від Флориди через нас. І тепер сюди, в Сиракузи. Сьогодні буде цілий день лити отака. Ну, зато вже без сильних вітров. Вже повністю цей ураган, який був у Флориді, що все затопив, послабився, вже не такий сильний, вже просто отакий дощик іде. Ну, що ж, друзі, а ми побачимося завтра. Новим відео. До зустрічі!